Активіст автомайдану Сергій Коба виїхав за межі країни. Чоловік остерігався арешту. Коба впевнений, йому загрожувало щонайменше 15 років ув'язнення. Лідер автомайдану Дмитро Булатов прибув до Литви. В аеропорту Вільнюса активіста доправили до одного зі столичних до Британії. Лідер спільної справи, який взяв на себе відповідальність за захоплення 3 міністерств, Олександр Данилюк вже знаходиться у Лондоні. На своїй сторінці у Фейсбуці активіст розповів, що залишив Майдан у масці, нікого не попередивши, пішки перейшов кордон і зрештою дістався Великої Британії.